Я донька свого батька, який не полюбив. Кейс моєї клієнтки. І таких історій у моїй практиці десятки. Дівчинка виросла в родині, де батько фізично поряд, але емоційно дуже далеко. Не обіймав, не цілував, не захоплювався, не говорив, що вона в нього сама принцеска. І така дівчинка виростає і думає, якщо мене тато не полюбив, то проблема в мені. Ні, проблема не в вас. Проблема в цьому сценарії, що батько так до вас відносився. Ви в своєму житті намагаєтесь робити все, щоб заслужити похвалу, кохання, потім нервуєтесь, агресивуєте, просите це в чоловіка, звинувачуєте його, що він якийсь не такий, а він теж такий, він просто не розуміє, якщо ви така вся крута, то навіщо вас ще й хвалити? Тому зламайте цей сценарій, ви ніжна, тендітна жінка, якій не треба нічого доказувати і заслуговувати, ви просто апріорі по своїй заводській настройці варті кохання. Як тільки ви розслабитесь, ви не будете випрашувати і не будете достігатором, завжди знайдеться чоловік, який зробить вас неймовірно щасливою. Ваша ЛП.